Вони йдуть обіруч. Ті, хто двічі за 40 років воював між собою у двох світових війнах. По черзі вони покладають квіти до могил французьких льотчиків. Та австро-угорських воїнів. Саме у листопаді 1918 року у Кап'єнському лісі німецька сторона підписала акт капітуляції, і вся Європа згадує цей день як кінець Першої світової війни. Дуже важливо було вшанувати пам'ять цих загиблих, хоча конфлікт уже більш ніж 100 років. Також було важливо показати, що Франція і Німеччина сьогодні – це союзники, хоча раніше були супротивники. Це ще сьогодні. Так приємно, що французи нам потягнули руку примирення, що ми сьогодні, як мій колега сказав, дійсно вірні союзники, що ми разом працюємо у світі і в Україні, і теж, щоб подолати війни і конфлікти. З цією війною Одесу пов'язують дві вагомі події. Перша – трагічна авіакатастрофа, якій обірвало життя героя Франції Марка Баньє, який розбився в небі над Одесою під час випробувань нових літаків. Він був родоначальником бомбардировочної авіації Франції, відлічився в час бомбардировки Штутгарта в 14-му году, 1900. Представляєте? Потом, когда он оказался здесь, он погиб во время испытаний секретных самолетов. Эти самолеты должны были прикрывать десант, который планировался в Дарданеллах. Інша могила – це братське поховання вже німецьких воїнів, які були у складі експедиційних корпусів вже у часи національно-визвольних змагань. Вони не оставили плохої пам'яті о собі у 18-му році. Вони були збавителями від большевизму тоді. І тому те, що ми поставили цей меморіальчик, це в морально-нравственному відношенні совершенно нормально. Обидва пам'ятники були відновлені та встановлені кілька років тому. Вони – єдине нагадування про війну, пам'ять про яку була так невигідна більшовикам. Адже тоді мешканці Сходу та Заходу України воювали один проти одного. В результаті ця війна забрала життя понад 150 тисяч українців. Богдан Максимець, Андрій Колодій, Медіа.